Олена Сичугова, начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Доброго ранку, пані Олено. Який порядок взагалі проведення перерахунків пенсій, наскільки я розумію, з 1 грудня 2018 року? Так, з 1 грудня у нас черговий перерахунок пенсії. Це пов'язано, мабуть, з підвищенням мінімуму? Так, це підвищення державних соціальних гарантій. Тобто в законі про державний бюджет України на 2018 рік передбачено з 1 грудня поточного року встановлення мінімального прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб в сумі 1497 гривень. Відповідно, всі виплати, надбавки, підвищення, які установлені в залежності від розміру прожиткового мінімуму, підлягають підвищенню. Відповідно, підлягає підвищенню і мінімальна пенсія. Тобто особи, в яких розмір пенсії розрахований відповідно до закону нижчий цієї суми, підвищується на відповідну величину. І, як я сказала, всі надбавки, підвищення, доплати, розраховані з цієї суми, теж підвищуються. Ще в нас підвищується доплата за понаднормативний стаж, адже вона розраховується від основного розміру пенсії пенсіонера, але не більше, ніж від розміру прожиткового мінімуму. Тобто ці суми теж будуть підвищені. Це, я можу сказати, що це... Набагато? Якщо у нас розмір прожиткового мінімуму зростає з 1435, який був на перше... липня, до 1497, тобто це 65 гривень всього-навсього в розмірі прожиткового мінімуму. Відповідно, ті відсотки, які встановлені для відповідних підвищень, від тієї суми і будуть розраховуватись. Тобто це не радикальне, скажімо так, підвищення розмірів пенсії, це просто підвищення державних соціальних гарантій. Зрозуміло. Все ж таки про порядок проведення перерахунку. Порядок проведення перерахунку – це автоматизований перерахунок, тобто не потребуючи ніяких звернень пенсіонерів до органів Пенсійного фонду. Програмне забезпечення ми вже протестували. Я думаю, що на наступному тижні ми вже проведемо цей масовий перерахунок, тоді у нас вже будуть статистичні дані, скільки у нас осіб отримали це підвищення. Ну, як я вже сказала, багато виплат і надбавок у нас залежить від розміру прожиткового мінімуму. Це, але зауважу, що перерахунок не проводиться для працюючих пенсіонерів. Адже для них передбачений перерахунок кожні 2 роки в зв'язку з тим, що вони продовжують працювати, вони роблять перерахунки по стажу, а кому вигідно і по заробітку. Тому ці мінімальні гарантії, якби на них не розповсюджуються, тільки після звільнення розміри надбавок і підвищення, які в їх складові пенсійної виплати, будуть перераховані саме з мінімальних цих стандартів. Тобто в даному випадку є якісь певні категорії людей, яким буде йти цей перерахунок? Так, є такі, які буде йти, і є такі, які він не буде йти. Ну, насамперед, кому йде, як я вже казала, тобто ті, в кого розмір пенсії менше прожиткового мінімуму. Це доплата за понаднормативний стаж. Це у нас пенсії за особливі заслуги, адже там теж розмір надбавки встановлюється від прожиткового мінімуму, від 20% для депутатів 4 і більше скликань і до 40% це для Героїв України, Героїв колишнього Радянського Союзу. Це у нас доплати і надбавки статусні по ветеранському закону, тобто для інвалідів 1, 2, 3 групи війни, також для інвалідів з числа осіб, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Це у нас підвищення інвалідам війни. Там теж відсотки йдуть для інваліда 1 групи 50%, 2 група у нас 40%, 30% і учасники бойових дій 25% від прожиткового мінімуму. Хочу сказати, що для донорів... 25%? Це взагалі, як вони прожити? Це підвищення до пенсії. Ага. Тобто основний є розмір пенсії, є підвищення. Є у нас мінімальні розміри пенсії, встановлені для інвалідів війни та інвалідів-чорнобильців. Там теж розміри, скажімо так, ідентичні. Тобто мінімальний розмір пенсії, обчислений... Якщо розмір пенсії обчислений відповідно до закону у інваліда менший, ніж 285% від прожиткового мінімуму, значить йому держава гарантує цей мінімум. Ну, відповідно, якщо у нас на 45 гривень зросла мінімальна пенсія, то 285% – це там 122, по-моєму, гривні, точно не пам'ятаю. Всі ці суми на пам'ять не запам'ятала, але це те мінімальне, що гарантується державою. Тобто
я ще раз кажу, це підвищення державних соціальних стандартів. Такий, скажімо, суттєвий перерахунок пенсії у нас очікується з 1 березня слідуючого року. Це підвищення, саме осучаснення заробітку для пенсії на коефіцієнт, який відповідає 50% зростання споживчих індексу споживчих цін в Україні і 50% зростання середньої заробітної плати. Ну, можна сказати, що це продовження того перерахунку, який ми зробили з 1 жовтня минулого року, коли ми осучаснили заробітки наших пенсіонерів. Визначений буде коефіцієнт в підсумках року, і знову ж таки ми підвищимо заробіток для обчислення пенсії, відповідно, і розмір пенсії теж зросте на цей коефіцієнт, який буде визначено. Тому сьогодні це чергове підвищення мінімальних соціальних гарантій. Як зміниться розмір пенсії для учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції та учасників бойових дій? Як я вже казала, це мінімальні розміри їх пенсії. Інвалід першої групи 285%, друга група у нас 265%, третя 255% і учасники бойових дій 175% від прожиткового мінімуму. Відповідно, буде перерахунок зроблений на цей. А військовим пенсіонерам чого очікувати? Значить, військовим пенсіонерам ми з 1 січня поточного року перерахували пенсії відповідно до постанови Кабінету міністрів від 21 лютого номер 103 і взяли для розрахунку вже грошове забезпечення діючих військовослужбовців. Але по постанові в нас було передбачено, що підвищення відбувається в розмірі 50% обрахованих цих сум. З 1 січня 2019 року ще на 25%, тобто загальне підвищення буде 75%. Це для військовослужбовців. Що стосується колишніх працівників органів міліції, то там свій механізм був. Ми їм перерахували і підвищення було в повній сумі, тобто від розміру грошового забезпечення сьогоднішніх поліцейських. Але склалася сума підвищення з 1 січня 16 по 31 грудня 17-го. Адже у нас постанова 988 для про грошове забезпечення поліцейських була введена в дію з 1 січня 16-го. Тому їм з 1 січня 19-го року почнеться виплата оцих сум, які створилися за 2 роки. І кожного місяця ми їм будемо виплачувати рівними частинами це підвищення. Це дуже приємна інформація. Ну, я думаю, що всі це знають і всі чекають вже на ці виплати. Кого перерахунок ми фактично так? Ми вже зробили, тобто воно у нас вже зафіксовано, сформуємо відомості і з 1 січня ці виплати підуть. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, що у нас в гостях була Олена Сичугова, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Говорили ми про найближчі перерахунки пенсій, які чекають на українців. Ще раз вам дуже дякую.